У Хмельницькому сьогодні відкрився міжнародний театральний фестиваль моновистав «Відлуння». Цьогорічний фестиваль «Відлуння» ювілейний. 20 років тому він стартував у Києві на базі театру «Колесо». З 2008-го новим місцем проведення фестивалю став Хмельницький монотеатр «Кут». За 10 років на його сцені актори з 27 країн світу показали глядачам понад 70 вистав. Це дійсно унікальний фестиваль, що поряд з такими мега фестивалями, які відбуваються в нашому місті, такі, знаєте, стадіонна форма, вулична форма. Ще існує мистецтво, де можна подивитися, як там блоху підкували. Розумієте, коли людина може витвір мистецтва дивитися ось так от, очі в очі. Відкрила ювілейний фестиваль вистава французького драматурга Марселя Мітуа «Акомпаніатор» у виконанні Володимира Смотрителя. Це доля французького шансона, доля французької зірки, степіста, куплетиста, музиканта. Але вистава починається з того, що він уже 10 років є акомпаніатором іншої зірки. І от він виходить на зрив. Там досить цікаво розвивається ця подія. І закінчується вона тим, що скільки б часу не пройшло, як би не ставалося талановитою людиною, але талант є талант. Він завжди і може, і повинен проявитися. Фестиваль триватиме 5 днів до 10 червня. Буде 8 країн, 8 різних мов. Це один із моментів, які ми дотримуємось, утримувати, так би мовити, щоб актори, які приїжджають, щоб вони працювали рідною мовою. Але всі запитають, а що ж ми зрозуміємо? Ми даємо лібрето на початку. Людина може зрозуміти, що відбувається з головним героєм. А в кінці говоримо, ну вже самі там підключайте фантазію і як ви можете здогадатися. І це дуже цікаво. Набагато складніше існувати і проживати у моноспектаклі, коли ти сам на сам з глядачем. Коли є партнери, це просто, а тут ти один і все, на тобі все тримається. І ти в жодному разі не маєш права на помилку. Я вперше відвідала монотеатр «Кут» у класі 7-8, я не пам'ятаю, була ще мала. Нас вчителька зарубіжної літератури привела сюди. Я не пам'ятаю, яка вистава була, але нам було дуже цікаво, це щось було нове, тому що нам було дивно, як це один актор може грати роль за двох, за трьох акторів. От враження, звичайно, були такі двоякі, того, що з одної сторони було трошечки спочатку важко, ну так як для дитини, ввійти, зрозуміти, але потім дуже сподобалось. Кожне відлуння, яке проводилося у Хмельницькому, одну-дві вистави я обов'язково відвідував. Особливо мені подобаються вистави, які через нерозуміння мови, через незнання тих мов, на які вони ставляться, споглядати цікаво. Тим, що відчуваєш гру, повертаєшся в ту епоху, коли грали на екранах, щоправда, виразом обличчя, мімікою, рухами. Двадцятий ювілейний фестиваль вирішили робити не конкурсним. Це буде творча зустріч майстрів монодрами. Ольга Несмянова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.